є. Хочеться зараз запросити на цю сцену перед самим початком нашого друга, організатора цього чемпіонату, керівника студії «Останін Денс Центр» Олександра Останіна. Здравствуйте. Видите, я ничего не успела сегодня. Даже не успела обувь одеть. Спасибо большое, огромное спасибо, что вы все здесь. Thank you everybody that you are here. Дякую, що усі тут з нами. Впервые в рамках степового фестиваля в Одессе мы проводим наш чемпионат Украины по версии Украинской Федерации Современного Танца. То есть это очень важно для нас. Мы будем отбирать лучших, тех, кто будет представлять нашу сборную Украины на чемпионатах Европы и мира. Поэтому для нас это очень ответственное мероприятие. Для участников очень ответственное мероприятие. Поэтому я думаю, что немножечко снять напряжение сможете только вы своими аплодисментами. Поэтому спасибо еще раз вам. З задоволенням представляю головного суддю змагань і співорганізатора чемпіонату, суддю міжнародної категорії International Dance Organization, яка судить чемпіонати Європи, Бусь Ірену Васильівну, міста Львів. Доброго дня, дорогі наші любимі танцюристи, всі ті, хто стоять за сценою, батьки, глядачі, вболівальники степу. Я дійсно дуже щиро рада, що вперше чемпіонат України відбувається не в Києві, який я провожу, а відбувається в Одесі. І я хочу сказати величезне дякую керівнику «Останін Данс Центр» Саші Останіну, тому що крім того, що він є у нас видатною особистістю в степі, він також не побоявся і взяв на себе відповідальність бути організатором чемпіонату України. І тому, повірте мені, це надзвичайно складно. От, я вже думаю, що Саша вже готовий в бойовій формі. Я тебе запрошую і прошу ваші аплодисменти, тому що, повірте, це не є так просто. І сьогодні будуть дійсно обрані найкращі танцюристи, чемпіони України 2017 року. Тому я з задоволенням представляю вам суддівську колегію. Я думаю, що це люди, яких саме ви дуже добре знаєте. Мішел Доранс, Нью-Йорк, USA. Учасниця шоу «Степ», обладательниця премії «Genius Award». Рубен Санчес, Іспанія, Барселона. Лідер степ-руху в Іспанії, спонсор фестивалю «Степу» в Одесі. Деніел Борак, Швейцарія. 10-кратний чемпіон світу по степу. Деніел. Окей. Стефанія Поркера з Барселона, Іспанія. Суддя нашої федерації, яка судила 2 місяці тому чемпіонат Європи зі степу в Празі. Сергієва Ольга, місто Харків. Ось така суддівська лінійка сьогодні працюватиме. І я з задоволенням хочу оголосити чемпіонат України зі степу 2017 року відкритим. Дихати. Хотіти.